ставте лайки під відео, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. Майя Санду виграла у другому турі президентських виборів у Молдові після обробки 100% протоколів з усіх виборчих дільниць. Про це повідомляє «Європейська правда». Опозиційна кандидатка, лідерка партії «Дія та солідарність» Майя Санду отримала 57,75% або 943 тисячі 486 голосів виборців. За чинного президента Ігоря Додона проголосували 42,25% або 690 тисяч 139 виборців. За кордоном, де на цих виборах спостерігалась рекордна активність, Санду отримала підтримку 92,94% або 243 тисячі 605 голосів громадян. Серед тих виборців, хто живе у Молдові, голоси розділилися майже навпіл. А от у Придністров'ї за Додона проголосувала майже 86% виборців. На півдні країни – 93-94,5%. Президент Володимир Зеленський привітав Санду з перемогою та запросив її з візитом до Києва. Зазначимо, що Зеленський та екс-президент Петро Порошенко відмовлялися зустрічатися з чинним президентом Молдови Ігорем Додоном через його висловлювання про те, що Крим належить Російській Федерації. Також варто зазначити, що екс-президент України і лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко привітав Майю Санду з перемогою на виборах президента Молдови. Відповідне повідомлення з'явилося в Facebook «Політика» ще 15 листопада, з чого випливає, що український нардеп так поспішав з поздоровленнями, що навіть не став чекати оголошення результатів виборів. Щирі вітання Майі Санду, яка, за даними екзит-полів, впевнено лідирує на президентських виборах в Молдові, написав Порошенко. Він також зазначив, що йому вкрай важлива перемога проєвропейського кандидата, дружньої країни і лідера партнерської йому партії в політичній сім'ї Європейської народної партії. «Руський мір» і «Популізм» отримали заслужену відповідь з показчиком на вихід. Як і підтвердження того, що завжди перемагають державні сили, європейський вибір і тверда європейська солідарність. Так тримати, торжествує екс-гарант. Ці заклики Порошенко прокоментував в телеграм-каналі «Клименко Тайм». Там відзначили, що він привітав ту саму Санду, яка влітку 2019 року в статусі прем'єр-міністра Молдови виступила зі звинуваченнями на його адресу. За її словами, Порошенка у співпраці з давнім другом і бізнес-партнером, олігархом Владом Плахотнюком забезпечував контрабанду і корупційні схеми в Придністров'ї. Також вона висловила надію на те, що українське керівництво на чолі з президентом Володимиром Зеленським буде сприяти ліквідації цих злочинних схем. Ставте лайки під відео, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. Це дуже важливо.